Минуло 143 роки від дня народження Соломії Крушельницької. З цієї нагоди у Тернополі відбулися урочистості. Подробиці далі. Соломія Крушельницька – відома оперна співачка, родом з Бучацького району. Вшанувати її прийшли жителі обласного центру, гості міста. Концерт підготували студенти музичного училища імені Соломії Крушельницької. Жінка, яка своїм непересічним, неповторним голосом своєю силою духу покорила весь світ. Жінка, яка ще за життя була визнана кращою співачкою світу. Жінку, яку направду можна називати символом України, символом пісні, символом жіночої жертовності. Саме в Тернополі вона відвідала свої перші уроки співу і гри на інструменті. В Тернополі тернополяни люблять і пам'ятають її. У нас є вулиця Соломії Крушельницької, у нас є чудове училище, яке носить ім'я Соломії Крушельницької. У нас є прекрасний пам'ятник Соломії Крушельницької, який стоїть і прикрашає центральну частину нашого міста. До речі, це єдиний в світі пам'ятник, який збудований в повний ріст Прими. Соломія Крушельницька визнана почесним мешканцем нашого міста Тернополя. Ми любимо, пишаємося нею, гордимося нею. Ми вдячні Господу Богу за таких земляків, які дають нам приклад і дають нам натхнення. Соломія Крушельницька навчалася у Львівському оперному театрі. Визнання здобула в Італії. Соломія своїм голосом прославила нашу Україну, вона несла нашу рідну пісню через весь світ. І завдяки Соломії Крушельницькій у світі пам'ятають і знають нашу Україну. Я хочу привітати вас всіх із Днем пісні, із Днем музики, із Днем таланту. Адже сьогоднішній день – це не тільки день народження Соломії Крушельницької, це свято всіх творчих людей України. Лише у Тернополі оперній співачці встановили пам'ятник у повний зріст.